На театральній площі Тернополя переселенці з Маріуполя влаштували акцію «Річницю знищення драмтеатру у їхньому місті». На землі написали, де ти, каже маріуполька Наталія Коломоєць. Перед театром було написано білою фарбою слово російською для того, щоб прочитали окупанти діти. Сьогодні ви бачите надпис, яка має дещо також «Де діти», але ми маємо читати її «Де ти». Бо зараз більшість з нас знаходяться по всіх країнах. Це фото Ігор Ковальов зробив взимку 2019 року у театральному сквері Маріуполя. Так виглядала головна ялинка міста у 2021 році. Це центр Маріуполя. Це таке було серце Маріуполя. І завжди збирались з друзями, там якісь заходи проходили біля драмтеатру. Не ясно було причина, ну, для чого це було зроблено. Просто як геноцид. Маріуполець Костянтин Карцев розповідає, коли місто було окуповано, люди приходили до драмтеатру, щоб зателефонувати рідним, адже це було єдине місце, де був зв'язок. У день авіаудару чоловік також йшов туди, щоб зробити дзвінок. Ми не дійшли 150 метрів, хоча я там покваплював, давайте хуткіше, давайте швидше дійдемо, щоб зв'язатися і дізнатися. Ми не, ну, родичі не спішили і, напевно, це добре. Ми чули гул літака, але коли ми побачили стовп пилу і диму, ми не зрозуміли і не повірили в те, що таке може статися. Коли вже ми вийшли на драматичне кільце наше автомобільне, ми побачили, що драматичного театру Маріуполя більше немає. Під завалами Маріупольського драматичного театру загинуло близько 300 людей, повідомили прес-служби Маріупольської міської ради. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.